перший міжнародний музичний фестиваль «Стравінський та Україна» на Волинській землі. Музика Стравінського – це його внутрішній світ, неповторний і самобутній. Свіжість і чарівність у святковому звучанні, у життєдайній, емоційній силі його творів. Стравінський – один із композиторів, який великою мірою вплинув на розвиток сучасної музики, не прориваючись традиціями, але з винятковою сміливістю поновлюючи їх, він вніс нове у мистецтво ХХ століття. Балети «Жар-птиця» і «Петрушка», «Весна священна», прем'єри яких відбулись під час знаменитих російських сезонів Дягілева у Парижі, принесли їх авторові немеркнучу славу і стали надбанням світової культури. Стравінський – видатна і неординарна постать. Його творчість – це все-таки здобуток світової спадщини в музиці. Скажіть, будь ласка, як ви особисто сприймаєте Стравінського? Стравінський – це людина, яка фактично перевернула уявлення про можливості музики у ХХ столітті. Його дебют як композитора європейського масштабу – це знамениті постановки його балетів. Це балети «Весна священна», це балет «Жар-птиця», це балет «Петрушка». І ці балети, музика цих балетів, з величезним успіхом вони йдуть по світу на протязі всього ХХ століття. Але ці твори написані ним тут, на Волинській землі, в Устилузі. І багато в чому вони пов'язані і з волинським фольклором, особливо «Весна священна», яка передає уявлення того часу про Київську Русь, тобто про колиску українського народу. І я вважаю, моє особисте ставлення, я з ним, з його творами, з його біографією, я, власне, працюю і в консерваторії, і працюючи над його творами як теоретик, і над його творами як композитор, для себе дуже багато беру. Ви розумієте, справа в тому, що Україна, вона завжди сприймалася через народну пісню, через український танець. Але не можна весь час сприймати Україну тільки через фольклор. Не можна весь час сприймати музичну Україну через музику ХІХ століття. Стравінський – українець за походженням. Його корені, генеалогія сягає до знаменитого роду Сулим. Це його предки. Козацькі гетьмани, козацькі полковники, Сулими.
І він сам знав це чудово. Його батько, знаменитий співак, український співак Федір Стравінський, він завжди виступав як пропагандист українського мистецтва, як патріот, незважаючи на те, що він половину життя прожив в Петербурзі. І відривати або нехтувати тим, що Стравінський, якого вивчають десятки інститутів в усьому світі, якого грають в усьому світі, який стає натхненником для багатьох композиторських музичних звершень в усьому світі, щоб ми до цього часу не знали і не пропагували те, що він українець, те, що він пов'язаний з Україною, те, що його оточення навіть за кордоном було українське. І він у 1918 році, коли він був за кордоном, емігрантом, а в цей час повстала Українська Народна Республіка, він в інтерв'ю сказав: «Я гордий тим, що я українець і що Україна має вже свою державу». І нехтувати такою постаттю, незважаючи на те, що не для всіх його музика сприймається так легко, як пісня, що це важка музика для сприйняття, для цього мати треба певну підготовку. Не можна. І не можна тому, що зараз 20-те сторіччя, і що рівень цієї музики, він тотожній рівню живопису Пікассо, він тотожній рівню видатних досягнень науки і техніки. І ще одна ситуація. Справа в тому, що більша частина музики Стравінського, вона пов'язана з балетом. І треба зробити все, щоб в Україні балети Стравінського йшли. Це ж синкретичні явища, синтетичні. Це балет, музика, живопис разом, вони сприймаються по-іншому. Якщо відірвати музику від цієї постановки, вона набагато гірше сприймається. Так що тут справа не в тому, що народ погано сприймає Стравінського, а просто народ не знає Стравінського. Не знає. Дійсно ж, прем'єра цих балетів відбулися в Парижі, і Захід знає його більше, ніж ми. І от зараз ми з цією акцією, саме акцією фестиваль «Стравінський і Україна», ми показуємо одне, що Стравінський, життя його, генеалогія, і його твори, його творчість пов'язані з Україною. І ми повинні це підкреслювати, тому що на протязі сотень років наші видатні діячі забирались іншими культурами. Тому що такі геніальні українські художники, як Левицький, Боровиковський, такі композитори, як Бортнянський, як Березовський, вони, вибачте, всюди пишуться русські композитори, русські художники. Ну, скільки можна собі плювати в обличчя? У нас зараз держава, яка повинна свою спадщину, своїх геніальних представників знати і, по-друге, показувати, звідки вони родом. Вони, до речі, ніколи від свого роду не відмовлялися. А наше завдання зараз – будити пам'ять і будити народ для того, щоб він знав своє. Дякую. Тож давайте пройдемо до залу і послухаємо прекрасну музику Ігоря Стравинського. Раді спілкування з високим мистецтвом подарував слухачам державний ансамбль солістів «Київська камерата», який бере участь у фестивалі. Цей колектив добре відомий українським любителям камерної музики,
бо є своєрідним творчим об'єднанням ансамблю старовинної музики «Гармонія» Київської філармонії та ансамблю камерної музики Спілки композиторів України під керівництвом народного артиста України, композитора Мирослава Скорика, диригент, заслужений діяч мистецтв України Валерій Матюхін. Ще однією коштовною оздобою фестивалю став виступ солістки Людмили Войнаровської. Її сопрано, напрочуд прониклива фольклорна виконавська манера у поєднанні з загальною академічною стилістикою ансамблю надали винятковості творчому обличчю колективу. На фестивалі дуже багато гостей. Анатолія Солов'яненка, я гадаю, не треба представляти. І разом з ним така приємна і чарівна жінка – це Алла Терещенко, доктор мистецтвознавства. Як ви особисто сприймаєте Стравінського? Ви знаєте, я, якщо казати відверто, деякий час відносився до нього досить скептично. Аж поки я не почув його музику, спеціальну музику балетну, поки я не почув «Вісна священне», потім «Жар птиці» і все інше. І ви знаєте, це на мене призвело дуже велике враження. І я якось почав дивитись на нього зовсім іншим, іншими очами. І багато знайшов цікавого і незвичайного. Безумовно, він, якщо казати відверто, трохи екстравагантний композитор. І поведінкою своєю, і музикою. Але
є там все ж таки, можна почути слов'янську душу, по-перше. Тому що там музика поєднує, там можна почути і Прокоф'єва, і Шостаковича, і те, що їх поєднує. Я не кажу, що він щось у них взяв, але те, що було притаманне кожному з цих композиторів. Це, власне, притаманне слов'янській школі, будемо казати, модернового мистецтва. Ця музика вже війшла в історію, і ця музика вже всесвітня. І це дуже приємно. І те, що ми зібрались тут на цьому фестивалі, тому що зараз, на щастя, фестивалі дуже рідко бувають. Дуже важко. Скажіть, будь ласка, ви гість фестивалю, чи ми вас почуємо? Ні, я гість фестивалю, власне. Я не приїхав своїми концертами, тому що, на жаль, я Стравінського не співав ніколи. Але це не заважає мені полюбляти його і слухати. Ну, ми раді вітати вас у Луцьку. Але, Костянтин Іванівно, для вас Стравінський трошки ближче, тому що ви займалися, мабуть, його досліджували творчість. І ось доповідь буде на науково-практичній конференції ваша. Скажіть, будь ласка, чи це не є елітарний композитор для якогось вузького кола глядачів? Я хочу сказати, що музика взагалі елітарне мистецтво. І є різна музика. Є музика, яка розрахована для еліти, є музика, яка розрахована для ширшої маси, а є взагалі музика, яка розрахована на великі, так звана мас-культура. Поп-музика. Так. Стравинський, звичайно, елітарний композитор. До нього треба йти, його треба розуміти. Не так все просто, як може здатися на перший погляд. Звичайно, послухавши якісь окремі твори, невеличкі п'єси, важко зробити враження про всю велич, могутність цієї титанічної постаті автора «Весни священної», «Жар птиці», «Петрушко», і яка взагалі визначила і естетичні, і філософські, і стильові засади музики ХХ століття. Це дійсно гігантська фігура, яка належить цьому всьому світу. А от сьогодні ми будемо доводити, і я думаю, на науковій конференції це вийде, що Стравинський значною мірою належить і Україні, і своїм походженням, і довгим перебуванням на терені України, зокрема на Волині. І не лише цим, але й певними стильовими засадами, інтонаційно-ритмічними, які ми чуємо. Те, що Анатолій Борисович сказав, слов'янська душа, але ця душа... Це те, що можна почути і в Чайковського, безумовно. Так, але вона все ж таки замішана і на фольклорній традиції Волині. Концерт для струнних Ігоря Стравінського прозвучав під керівництвом швейцарського диригента українського походження Павла Длябоги. Випускник консерваторії Люцерни, Швейцарія, а пізніше музичної академії Цюріха, відомий як диригент у музичних центрах Лондона, Парижа, Вашингтона, Нью-Йорка, Торонто та інших. 1987 року він був призначений художнім керівником камерного оркестру Гафнера, яким диригував під час європейського турне 1992 року. Нещодавно у Сполучених Штатах Америки він диригував оперу Майбороди «Ярослав Мудрий», вистава якої відбулася з нагоди тисячоліття прийняття християнства в Україні. Щойно закінчився концерт. Як вам сподобався наш глядач?
Дуже, я, знаєте, публіка на Україні дуже є дуже уважною. Це я вже знаю. Я вже працював в Києві, у Дніпропетровську, в Запоріжжі, у Львові. І слухач, як приходить на концерт, він слухає. І це мене дуже, дуже, значить, все вражує позитивно. Стравінського у Європі знають більше, зокрема, як до нього відносяться у Швейцарії? Нормально. Ну, добре, ви знаєте, як сучасна музика все має досить тверду підлогу. Значить, аж поки вухо нормального слухача пристосується до сучасної музики, це забирає півстоліття або, може, століт. Не як було в 17-му чи 18-му, 19-му столітті, на жаль. Так воно є якось, око призвичається багато швидше до мистецтва сучасного, а вухо ні. Ну, Стравінський став класиком уже. У нас, але ще в 40-х, 50-х роках люди виходили під час концерту або перед твором Стравінського, скандал і так далі. Розумієте, і так що сьогодні він належить до класики, так як Бетховен і Моцарт. Стравінський один з моїх улюблених композиторів з цього століття, то перше. Другий Стравінський також властиво зі Швейцарії пов'язаний, так як і я. Ну, я не порівнюю себе, але він в Швейцарії переживав, жив в Швейцарії якийсь час, певний час, і цей твір, який ми сьогодні виконували, останній концерт «In Re», був замовлений від швейцарського меценаса Паула Сахара. І, значить, Паул Сахар дав можливість багатьом композиторам цього століття, можна б сказати, на кусок хліба. І так вони, так їм допомагав, і так уможливив деякі з найгеніальніші твори сучасної музики, властиво. Так що Стравінський для мене є справді дуже-дуже улюблений композитор. Музика Стравінського звучить у найкращих залах Луцька. За програмою фестивалю у Волинському державному університеті відбулася наукова конференція «Ігор Стравінський та Україна», у якій взяли участь відомі мистецтвознавці, дослідники творчості композитора. Зокрема, провідний науковий співробітник Інституту імені Рильського Національної академії наук України Алла Терещенко, доцент Московської державної консерваторії імені Чайковського Віктор Варунц, Стефан Волш, Валійський університет, Великобританія та інші яскраві постаті, відомі у мистецьких колах. У містечку Устилуг, у маєтку дружини композитора, де народжувались балети «Жартиця», «Петрушка», «Весна священна», в цей час він згадував як найщасливіший період у житті, відкрито погруддя Ігоря Стравінського.